Питання ліфтових карток давно непокоїть житомирян. Останні кілька місяців ситуацію нагнітають розмови про те, що позбутися ліфтових карток у Житомирі неможливо. Мовляв, відмовившись від карткової системи, жителі змушені будуть платити в кілька разів більше. Проте, за словами депутата облради Сергія Сухомлина, відмова від ліфтових карток для мешканців двокімнатної квартири обійдеться в 11 гривень. На останньому сполкомі начальник управління Пивоварова Світлана Івановна на примірі одного з ОСББ робила доклад по поводу різниці в тарифі на квартплату в случае отмены ліфтових карток. Было взято конкретное ОСББ, и на примере этого ОСББ сделан расчет поквартирно, насколько изменится квартирная плата по лифтам. В среднем однокомнатная квартира, квартплата увеличится в этом случае, если дом отказывается, если подъезд отказывается от лифтовых карточек, на 6,9 гривны. То есть даже не с человека, а с квартиры. Двухкомнатная на 10,9. Грубо говоря, 11 гривен, и семья, которая проживает в этой двухкомнатной квартире, имеет возможность ездить на лифте без ограничений. За словами депутата обласної ради, вирішувати відмовлятися від карток чи використовувати карткову систему мають мешканці будинків. При цьому люди повинні мати об'єктивну інформацію про вартість послуги. Тому міська влада повинна забезпечити їх достовірну інформацію і контролювати якість та своєчасність надання цієї послуги.